На Миколаївщині сили протиповітряної оборони збили російський безпілотник типу Шахід-136-131. Також російські військові завдали ударів по акваторії та місту Очакову і у напрямку села Солончаки Коцурубської громади. Словацькі волонтери перекривають дахи та замінюють вікна пошкоджених будинків на Миколаївщині. Подробиці далі. За даними очільника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, зранку 31 жовтня внаслідок артилерійського обстрілу населених пунктів Коцурубської громади травмовано двоє людей. Стан постраждалих середньої важкості та легкий, йдеться в повідомленні. У поліції зазначили, що поранення отримали 46-річний чоловік та 45-річна жінка. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. У військовій адміністрації зазначили, що в ніч проти 31 жовтня на Миколаївщині сили та засоби протиповітряної оборони знищили безпілотник типу «Шахід-136-131». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, за даними обласної військової адміністрації, 30 жовтня о 9:29 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів по акваторії та о 9:40 по місту Очаків та Очаківській громаді. Люди не травмувалися. Також 30 жовтня о 9:35 зафіксували обстріли в напрямку села Солончаки Коцурубської громади. Загиблих та поранених немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Волонтер зі Словаччини Матуш приїхав в деокуповану Максимівку, аби відновлювати будинки, пошкоджені внаслідок бойових дій. Раніше ми тільки в Киселівці робили. Но потом приехали сюда и мы поняли, что тут люди много страдали. Просто мы пытаемся допомагать бабушкам, у которых нет детей или внуков, или просто которым нужно допомогать. Материалы тоже кто-то нам деньги из Словаччины скинул, и тоже через организацию Депол у нас есть какие-то деньги. У свій день народження разом ще з двома волонтерами перекривають дах літньої кухні місцевої жительки Тетяни. Жінка каже, живе в ній, оскільки будинок повністю зруйнований. Однак відсутність даху створює багато проблем. Дощ іде, ставляю миски, ставляю відра, ставляю все, щоб капало. Весь потолок упав, все упало в кухні. Дякую цим людям, що вони прийшли до мене. Самі волонтери мешкають у будинку одного з жителів Киселівки. Працюють в пошкоджених селах від російських обстрілів з травня 2023-го, розповідає волонтерка Сюзана. Я просто на інтернет написала, що хочу забрати людей на Україну, робити ремонти додому, на хату. Ну, дуже важко, бо там вибрати, кому допомогти. Бо знаєте, там кожен один будинок, там треба ремонти. No, думаю, що ми закінчили роботу вже в 12-13 будинках. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. 11 днів на початку повномасштабного вторгнення 40-річний Володимир, житель Киселівки Первомайської селищної громади, з трьома дітьми та дружиною перебував в окупації. Ми були в окупації тут, пробили. Я сім'єю пробув тут всю окупацію. Коли зайшли наші, ми виїхали. Все було. Були і хороші моменти, були і погані моменти. На сім'ю і автомати наставляли. Ті, що були перві, ті вроді нормально. Коли тут вже почали бої йти, тоді вже було похуже. Сказали сидіть в хатах, ніде не вилазить. Телефони забирали, машини забирали, техніку забирали, яка ціла була, яка завелась. Внаслідок кількох прильотів ворожих снарядів будинок Володимира зруйновано. Чоловік розповідає, намагається розібрати завали, аби повернутися з родиною додому. Зачищаємо поки. Отстраювати будемо трохи поле. Це все, що осталось. Це ще було все ціле, коли я виїжджав. А це вже прильоти були. Це в гараж попав один прильот, по хаті, по сараях, по сусідях. Це зала була, там спальні були, дитяча одна, там наша спальня, там дитяча друга була. А не знаєте, що прилетіло, що за снаряди? Гради. Гради я в огороді знайшов, гільзи лежать в огороді, гради від градів. Сусіду теж, походу, град прилетів, воно. Хату зруйнувало повністю. Усі об'єкти соціальної та критичної інфраструктури в селищі зруйновані, говорить Володимир. На процентів 70, мабуть, то й більше.
По крайній мірі, я так проїжджаю, то почти по всім хатам були прильоти, почти в кожній хаті є свої нюанси. Криші, стіни, вікна, двері повиносили. Магазини не залишилися, школа вона теж зруйнована, там далі школа у нас була. Дитсадочок теж там прильоти в нього були. Сільська рада була, там прям завалили повністю її, два етажа. До початку зими Володимир планує частково відновити будинок, аби його родина повернулася додому. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Вадим Андрійович Серцев. Не корінний миколаєвець, але вже багато років живе тут. Працював енергетиком, після роботи займався садівництвом. Каже, більше уваги озелененню почав приділяти, коли вийшов на пенсію. Я от тут от почав засаджувати двір. 80-й рік, 81-й. Перші дерев'я от в сквері, в який ми вийдемо, там такого сквера не було, там було чисте поле. І от в 82-му році я з балкона увидел, прийшов сюди екскаватор «Білорусь» і копає щось. Я вийшов, спросив роботники ЖЕКа. Я говорю, а що здесь буде, дід? А здесь, говорить, будемо дерев'я сажати. Роботники ЖЕКа сказали, ну, заводського ЖЕКа. І я підключився, вместе з ними став. Далі Вадим Серцев почав самостійно висаджувати дерева в сквері Вітовський. І того 600 штук я посадил. Иди. Деревьев где-то около сотни, а остальные кустарник. Это в 21 году. Саженці Вадим Серцев пророщує у себе на дачі. У меня на даче бывало где-то 500-600 корней стоят в этих или в бутылках, а павловни вот в этих в 6-литровых канистрах. Да? И вот я их привожу и сажаю. И все лето. И таким образом посадочный сезон у меня не там 1,5-2 месяца в году, а начиная с марта и до самого ноября. Поэтому в год у меня проходило до 1000 и больше иногда посадок. Озеленював місто Вадим Серцев до 2021 року. Далі повномасштабна війна. Разом з дружиною виїхав до Одеси. В апрель був, а я на 9-му этаже живу. Ліфти були відключені. Ліфти не працювали. В апрелі водопровод не став працювати, розбили. А як мені бути? Ми з жінкою вдвоєм. Мені більше 90 років, їй теж більше 90 років. Як бути? Як бути з водою? Як з 9-го етажа спускатися? Неможливо. Рішили з Миколаєва поки, як кажуть, убіжати. До Миколаєва повернувся в червні 2023 року. Вийшов в сквер. Батюшки, кустарник весь погиб, засох, деревьев много пропало, а некоторые павловни, вот которые сейчас большую так видели, павловни, некоторые сохранились. Я их стал поливать. Ну и кое-где кустарник еще чуть-чуть можно было спасти. И вот занимался поливом июль, август, сентябрь. Катальпи та павловні – найулюбленіші дерева садівника. За словами Серцева, вони швидко ростуть, не алергенні, а також добре пристосовуються до клімату. От коли я провожу бесіди, я задаю вопрос людям, обов'язково задаю. А зачем, от ми сажаємо дерев'я, зачем вони потрібні? І 90, може 99%, знаєте, що називають? Для красоти. Я, да, для красоти, правильно. Я говорю, ну, главное назначение деревьев не это, а сохранять жизнь всего живого на земле. У 2012 році Вадим Серцев став городянином року в спеціальній номінації «Я люблю рідне місто». Цього року Вадиму Андрійовичу виповнюється 94 роки. Говорить, самостійно висаджувати дерева вже не дозволяє здоров'я. Втім, вірить, що його справу продовжить молоде покоління. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.